У пору золотої осені приходить до нас свято вчителя. З трепетом і любов'ю вітають своїх наставників учні. Важливим і дорогим професійне свято є і для самих вчителів. То, як сьогодні сказали наші учні, правда це ваше найголовніше свято в вашому житті? Ми їм сказали так, крім народження наших дітей, нашого дня народження, це саме головне для нас свято, свято нашого професійного розвитку. Майже з цілої області, Тернопільської, приїхали в маленьке село Малих Одачків, щоб поспілкуватися, вирішити свої проблеми, заодне побачити гарний концерт. Один на другому. Може своїм досвідом поділитися, щось підказати один одному. І я дуже радий і щасливий, що в мене є дуже багато знайомих артистів. Я 22 роки пропрацював з артистами і бачу, що вони прийшли до мене, відгукнулися. І сьогодні з Києва, з Тернополя, з багатьох міст приїхали артисти, щоб привітати наших освітян. Це мене дуже радує. Свято у Малому Ходачкові вдалося на славу. Вони намагались не говорити про зошити, оцінки і помилки, а тим паче про проблеми. Для них того дня співали, танцювали і дарували гарний настрій.